Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Тема нашої сьогоднішньої розмови – чи є Дніпро справді культурним містом? З нами народний артист України Михайло Мельник. Михайло Мельник – режисер, актор, сценарист. Закінчив Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Засновник академічного українського театру одного актора «Крик». Народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. У 2019 році присвоєно звання почесного громадянина Дніпра. Хобі – гра на саксофоні. Михайло Васильович, радий вітати вас у нас у студії. Власне, перше питання. Днями вам присвоєно звання почесного громадянина міста Дніпра. Ваші відчуття? Чесно сказати, я ще не звик до цього почуття такого. Мені здавалось завжди, що це тільки старенькі люди так якось з паличками там ходять. А якщо насправді, то чесно сказати, ну якось так, для мене це занадто висока честь. Я йду по місту, ну, зі мною вітаються, там багато знайомих. Ну, все-таки моя професія досить публічна. І вітають з цим, і я так до цього ще не можу звикнути. Можливо, пройде час. Для мене взагалі-то найбільша честь, коли люди вітаються зі мною. От не дай Бог бути почесним громадянином, і коли тобі вслід плюють, не дай Бог до такого дожити. Краще нікому не дожити до цього. Найбільший дарунок все-таки це посмішка. Але при всьому цьому я хочу подякувати всім, хто спонукав до цього. Звичайно, депутатський корпус, наскільки я знаю, проголосували всі до одного. І я хочу подякувати їм, хочу подякувати Філатову, меру міста. Хочу подякувати Шикуленку, який прийшов до мене на виставу 19 числа, заніс хороший настрій. У нас був хороший настрій, він заніс ще кращий настрій, прийшов з медаллю. Тобто досить така комунікабельна людина. Дуже вдячний Гельферу Григорію. Ну, ми не тільки друзі, а ну, от ми працюємо в різних сферах разом. Хочу подякувати всім тим організаціям, які висунули мене. Ну, це Гірнича академія. Ну, це друзі, напевно, все життя. Ну, як вони могли, мабуть, не висунути мене? Національний університет Гончара. Навіть військовий госпіталь, теж я не сподівався на таке. Тобто, спілка театральних діячів. Багато організацій, які подали, це все було за моєю, за моєю спиною. Знав, що щось там відбувається, щось там робиться, але я не знав, наскільки це так активно проводиться. Без сумніву, я вдячний і Людмилі Васильівні Кудряшовій, і Хорошилу Євгену Вікторовичу. Тобто є багато людей. От я умисно, я ніколи особливо публічно не дякую, не дякую по прізвищах, тому що скажуть, ну, Мельник підлизується. Мені вже немає чого підлизуватись, але я точно знаю, що в цьому житті треба вміти бути вдячним тим людям, які на твоїй дорозі тобі допомагали. Адже всі ці люди, яких я назвав, могли просто стати і сказати «ні». І нічого б з цього не було. Але таким чином я безмежно всім вдячний за те, що проявили таку, для мене це незвично так якось. Хоча я безмежно люблю це місто, я знаю, що найкращі люди живуть в нашому Дніпрі. Коротше, я хочу подякувати всім, хто причетний до цієї справи.
як казав президент, ми всі тепер почесні громадяни. Михайло Васильович, от у зв'язку з присвоєнням цього звання, чи можна вважати це певним індикатором, якщо повернутися до нашої теми, того, що Дніпро все-таки є культурним містом і приділяє певну увагу, зокрема, і театру? Я мушу сказати, знаєте, критикувати легше за все на світі. Але інколи потрібно. Інколи потрібно. Критика дуже корисна. Але бувають такі моменти, коли треба, ну, хоча б раз в рік сказати, а ні, а в нас багато досягнень, а ми дуже цікаве місто. Ми ж не тільки місто будівників, мостів, будівників там, заводів. У нас же величезна, величезна маса людей, які служать культурі, служать вихованню. Сюди входять не тільки театр, не тільки філармонія, а багато людей, які займаються вихованням наступних поколінь. І це теж культура, це просвічення людей, це просвічення молоді. А в нас дуже багато молоді. Я безмежно люблю це місто. Я вже колись сказав, що якби Господь послав мені наступне життя знову на землю, то я б хотів би жити в Україні. І боюсь, що я б хотів би знову повернутися у Дніпро. Мені дуже подобається це місто. Свого часу мені хотілося кинути все. Але бувають такі хвилини в житті, коли ти не хочеш жити, коли ти не бачиш перспективи втілення того, що ти хочеш втілити. Були такі часи. У мене дуже багато було скрутного часу, але дякуючи людям, дякуючи оточенню, дякуючи просто глядачам, ти бачиш, що ти був потрібен тут. І тепер я дуже радий, що це сталося, що я залишився в цьому місці. Тому що було величезне бажання втекти, просто, от я кажу слово, втекти в Київ. Але ну і пропозиції, я думаю, були. Була пропозиція, без сумніву, серйозна пропозиція. Я вже збирався, і Микола Антонович Швець знайшов це колишній ключик. І колишній мер міста, так. Угу. Тому я часто підіймаю Черчину, тобто це не означає, що кожного дня, але кожного року я підіймаю за тих людей, які свого часу знайшли аргументи, щоб зупинити мене. Людині інколи потрібні, от те, що ви говорите, критика, потрібні якийсь погляд збоку. І пояснити людині, коли вона в такому стані відчаї, що ні, все може змінитися, якщо поступити так чи інакше. І тому я вважаю, що наше місто надзвичайно просвічене, надзвичайно культурне. І я не думаю, знаєте, я бачив різних глядачів, не тільки в нашій країні, а і в інших країнах. І я мав можливість відчути атмосферу, відчути от той дух людський, який присутній в залі, то я вам скажу, що мала різниця наш глядач від глядача київського, від глядача білоруського, російського, московського. Люди по-справжньому приймають те, що справжнє. От все залежить від того, наскільки ти подаєш, пропонуєш людям правду. Така і віддача. От знаєте, коли ти подаєш фальш, тобі фальшиво відповідають. Аплодисменти фальшиві, все. Для мене завжди було найбільшою мрією, коли закінчується вистава, повна тиша. Люди мусять забути про аплодисменти. Якщо це не комедія, а якщо це драма чи трагедія, то це мусить бути повна тиша. Це признак того, ознака того, що люди забули про час, забули, де вони знаходяться, і вони ще продовжують переживати те, що вони побачили і відчули. Це є мрія, мені здається, любого актора, просто хтось про це говорить, хтось ні. Для мене це з першого дня. І так якось вже 30 років, якось так стається, що такі вистави відбуваються. Навіть якщо хтось
зірветься десь, от хочеться йому. Ну, людина звикла, припустимо, ходити в оперний театр, де треба. Ну, так заведено. Там протанцювали, вони поаплодували. І це теж добре, тому що різні театри мають свій мікроклімат. От. І хтось хоче проявити от радість, що ой, мене дістало, і аплодує, а інші мовчать. І людина так затихає, затихає. І потім всі 30 років, Господи Боже мій, я 30 років говорю після вистави. Яка б важка не була, і чим важче вистава, тим більше мені доводиться говорити притчами, своїми думками, своїми переживаннями, своїми мріями. Тому що людину треба повернути назад в цей час. Ну, от уявіть, вона не аплодує, значить, вона в шоці, значить, щось відбувається з нею. І от тут дуже важливо людину вивести звідси, вивести з того стану, щоб людина пішла після всього цього, як катарсис відбувся, очищена і захотіла жити. От просто захотіла жити, не дивлячись ні на що. Як би в Україні не було важко людям, але людина мусить знати, що сьогодні не важче, ніж було 100 років назад, не важче, ніж 1000 років назад. Прекрасна країна, а те, що у нас не все складається, так ми навчаємось, ми ж державність то маємо, скільки тут. Нам хочеться в один день, щоб все здійснилося. Я теж думав колись, я коли почав це робити театр. Це якраз на зламі десятиліть. Так, це якраз ще Радянський Союз у мене був. Угу. Але це відчуття того, що я можу все, що я можу змінити. Я був впевнений, що я можу змінити людину, я можу змінити, змусити її по-іншому думати. І знаєте, мені довго здавалося, що ні, це неможливо. А виявляється, це можливо. Якщо допомагають ліки, які не несуть в собі плацебо, да? Коли порожня якась пігулочка, але вона не несе в собі нічого, просто їй кажуть, буде добре. Психологічно. Психологічно. І людина вірить, і справді буде добре. І тому, а мистецтво має неймовірну силу. Уявіть собі, після вистави, яка потрясла, ти говориш якісь речі, які люди потім не просто роблять, а змінюються в них життєві, не тільки ситуації, а долі змінюються. Неймовірні чудеса, які відбуваються. Я дуже вдячний людям. Вони просто золоті люди, вони мені так вірять. І мені так радісно від того, що я зробив те, про що мріяв. Адже я не мріяв про тепле, затишне життя. Я міг би заспокоїтись, зробити там театр, затишок якийсь, з чашкою кави, там ще щось. Але ні, чим більше людей приїжджає, ну, практично, вибачте, я зараз нескромно скажу, ну, з багатьох країн світу у нас відмічена мапа, з яких країн побували. Ну, практично там половина світової карти, там є крапочки, стоять, звідки люди приїжджають. Тобто приїжджають до міста, і це як візитівка, обов'язково сходити. А хтось приїжджає конкретно на те, щоб подивитися виставу і потім їхати ввечері. Це дуже болісно. Думати, людина, Боже, скільки їхала, і ти думаєш, чи ти віддав те, чого вона чекала. Але коли замовкає цей зал, ти розумієш, що так. Людина буде їхати додому і ще розмірковувати. Ну, якщо люди пам'ятають, що було 30 років назад, яка вистава, і питають, а вже цієї вистави немає, значить все ж таки цей слід залишається. Так от ми, повертаючись, я щоб не крутитись навколо свого театру. Ми ще поговоримо і про театр. Так, якщо встигнемо, так. Без сумніву, наше місто може бути культурною столицею. До речі, культурна столиця цього року мені дуже допомогла фонд «Культурна столиця». Я безмежно вдячний. Я був в такому відчаї, коли ти не можеш якісь речі придбати. І ще раз дякую культурній столиці, тому що це було
вчасно, і я встиг ці ліхтарі поставити до ювілею. Тобто я встиг багато речей. Це невелика сума, але ця сума була так необхідна для того, щоб створити мистецтво. Гроші потрібні тільки для одного, для того, щоб їх вкласти і отримати духовний приз, духовний для людей, для конкретних людей, щоб людям було зручно і щоб людина відчувала себе потрібною. Тобто, ну, от таким чином. Тому я не думаю, що ми набагато відрізняємось. Ми можемо територією відрізнятися від Києва, але ми не відрізняємось людьми. Дуже важко сказати, де кращі люди, а де гірші. Такого поняття для мене не існує. От я знаю, ну, от, що є. Михайло Васильович, хотів би вас запитати якраз в цьому контексті: а чи є якісь критерії з вашої точки зору, щоб вважати місто або культурним, або безкультурним? Чи такої градації? Я думаю, що все ж таки найбільший показник сьогодні залишилося із живого мистецтва. Це театри, філармонії, різні концертні зали. То якщо місто не реагує на події, які відбуваються, скажімо, в місті, в театральному світі, виставки художників, якщо люди не йдуть, це признак того, що люди абсолютно духовно ліниві. Вони не цікавляться цим. Я розумію, що є слабкі художники, є прекрасні художники. І якщо люди не йдуть ні на то, ні на друге, значить, людям не потрібно це. Значить, люди хочуть жити так, як вони живуть, і тоді немає про що і мріяти. Людина мусить мріяти, мусить постійно розвивати свою душу. Ми тренуємо тіло різними спортивними інструментами, але тренує тіло духовний розвиток, духовні цінності, які дають сили для фізичної вправи. Якщо людина бездуховна, вона навіть фізично не може виглядати, як належить, тому що вона занедбає тіло, занедбає свій будинок, занедбає свою державу. Врешті-решт все починається з конкретної людини. З конкретної людини. Знаєте, свого часу, я ніколи про це не казав, свого часу я кинув клич після вистави. Ну, думаю, ну, а раптом хтось піде. Молоді люди, багато було в залі, я сказав, це був початок весни, холодно було надзвичайно, 3 градуси тепла було всього лиш. І я так, вибачте, ляпнув, а потім це я так про себе сказав, що хто готовий зі мною піти фарбувати на набережні огорожу, моя фарба, мої інструменти, все-все моє, якщо, то приєднуйтесь завтра. І що ви думаєте? Прийшло 28 людей, молодих людей. Ті, про кого кажуть, та не та вже молодь. Прекрасна, чудова молодь. У мене найбільше молоді, напевне, серед театрів. А чому так, до речі? Чому так? Як ви вважаєте? Це дійсно так? А тому що молодь не можна обдурити. От ніякими фразами, ніякими регаліями. Вони навіть, напевне, не знають, там, які в мене звання. Їх не цікавлять мої звання. Їх цікавить те, наскільки я сьогодні конкретно говорю з кожним із них про ту чи іншу проблему. Розумієте, мені повезло, що я вибрав такий прямий контакт. Навіть якщо я не звертаюсь до конкретної людини, то кожній здається, що це про неї. Я знаходжу такі теми і такі проблеми, які чіпляють всіх. Але для того, щоб говорити про ці проблеми, треба бути дуже відкритим. До речі, канал відкритий, дякую, ви вже не перший раз. Я дуже відкрита людина і в житті, і на сцені. Молодь моментально це відчуває. Ви помітили, що маленькі діти не з кожним ідуть на контакт. До іншої дитини дядя підходить чи тьотя і пропонує її чупа-чупса, а дитина тікає і кидає назад. Мені пощастило в тому, що мене діти люблять. Не знаю чому. Можливо, тому що немає нічого прекраснішого, ніж дитина, бо ти не знаєш. Перед тобою стоїть дитя, яке стане генієм, стане месією. Ти не знаєш нічого про цю дитину, воно недавно прийшло від Бога. Які завдання від Бога в нього, яка місія, ніхто не знає. Тому, коли ти відносишся до дітей без любові, до молоді –
яка краща за мене. Я 100% кажу, що я був гірший в їхньому віці. Я був менш культурною людиною. Та, я намагався читати, я намагався все робити, але час диктував мені свої умови. Я був різний. А сьогоднішня молодь, якою, вибачте, начхала держава на молодь, в цілому, мало хто займається молоддю. Так ніби багато всього і робиться, а разом з тим конкретно ні. Школи не так, як хочеться, дитсадки не такі, як хочеться, і програми не такі, як хочеться. І при цьому всьому подивіться, яка класна молодь, господи. Вона, 18 років, хлопець чи дитина сидить, дивиться гріх, табу, дивиться дико, і воно і вона ридає. Я підходжу і кажу, дівчинко чи хлопець, звідки у вас ці знання про цю трагедію? Чому ви плачете? Вона пояснити не може, тому що воно ще чисте. Вони потім стануть такими, як всі. Але не всі. А хтось буде таким же, яким він народжений і пройде все життя. Найважливіше по життю про цьому – пройти і не забруднитися, як корабель, який пливе по морю і обростає оцими різними наростами. А оці нарости по життю треба скидати, здирати з себе. А для цього треба спілкуватися з мистецтвом. Тільки мистецтво може зідрати з тебе оці всі твої серйозності, всі твої такі кондові якісь поняття про життя. Дивись на молодь, дивись на мистецтво, приймай мистецтво і обмивай себе, своє тіло, своїми думками, своїми мріями. Люди повинні мріяти. Якщо людина не мріє і не вірить в чудеса, чудеса не бувають. Тільки той може по своїй вірі досягти, хто вірить. Якщо людина не вірить, а щоб вірити, треба мати якийсь духовний всередині вогонь, який буде тебе штовхати. Дух, що тіло рве до бою. Я пам'ятаю, до цих пір я в школі вчив Франка. Дух, що тіло рве до бою. От дуже важливо мати оцей дух, а не розслабитися, не сказати, дайте мені, чому немає цього, чого немає цього. А ви б на своєму місці щось би зробили? Ну, можна ж в під'їзді якось навести лад, якось у своєму дворі. А в першу чергу в душі. Як тільки в душі з'являється гармонія, і навколо людини з'являються гармонійні люди. От на ловця звір біжить, я точно це знаю з юності. От кого ти шукаєш, того й знаходиш. Бандит знаходить бандита, порядна людина знаходить порядну людину. Якщо ти уважний будеш, все в очах в людей написано, все в очах. Видно добрих людей, видно злих людей. Але так хочеться, щоб все більше і більше з'являлося добрих людей. Не звертайте, ті одиниці злих людей, не звертайте, що у вас найгірше життя, і тому ви стали злі. Ні, ні, мої дорогі, спробуйте полюбити когось, хоч когось, і ви відчуєте, що люди не такі злі, як вам здається. Я вам точно гарантую, і набагато легше спати, і прокидатися легше. Михайло Васильович, таке питання, якщо говорити все-таки про міську культуру, чому в центрі міста більше все-таки культури, ніж у спальних районах? Ну, чому, в принципі, зрозуміло, але чи можливо якось підтягнути цю ситуацію і змінити її? Справа в тому, що ще при Радянському Союзі, і, до речі, це дуже непогані були тоді такі перспективи, тому що тоді мистецтво було все політичне. Воно було заангажоване, за ним стежили. Були ті люди, які дивилися за репертуаром, стежили, що можна, що не можна. І тому всі театри будувалися в центрі міста. А так як в центрі стікаються з окраїни люди, то без сумніву центр є центр. Так же, як столиця, до якої з'їжджається вся Україна, так і тут. Тут нічого поганого немає. Єдине, що дуже важливо, щоб оця
оця грудка, яка кинута в воду, і після себе пустила ці хвилі, щоб ці хвилі доходили аж до окраїн, звичайно, це дуже важливо. А для цього тих театрів, які в нас є, тих концертних площадок, звичайно, не вистачає. Багато людей, то я вам більше скажу, ну, 30 років театру, але якщо запитати людей, які проживають тут весь час, то багато людей навіть не чули про цей театр. Як не парадоксально. Ну, ви перебільшуєте, мені здається. Я думаю, що ні. Можливо, чули, але не знають. Тому що дуже часто кажуть, ой, я собираюсь. Ви вже давно працюєте тут? Я кажу, да, трошечки тут, три десяточки. Ой, да. Тобто, ні, я тут не б'ю себе в груди і не кажу, що я самий найвідоміший театр в Дніпрі. Ні, просто є театри, які класично були створені при радянській владі, вони великі, туди свого часу дуже багато людей ходило, тому що їх просто заганяли туди. А сьогодні важче. Але до своєї радості мушу сказати, що ніколи з першого дня ми не заганяли глядачів. Михайло Васильович, не любимо, коли приходять групи. На жаль, дуже мало часу залишається. Чого чекати у 2020 році від театру? Чекати якісної праці. Ні, є 5 вистав, які на сьогодні йдуть. Я сподіваюся, що в 2020 році, можливо, я дозрію до постановки нової вистави. Я не скажу, як вона називається, я ніколи не кажу, тому що так митці наперед ніколи не можуть спланувати. Ми можемо сказати, що ми хочемо зробити. Я хочу зробити. Без сумніву, вона буде серйозною, як завжди. Це ті теми, які мене надзвичайно турбують. Але коли вона вийде, я не знаю. Просто не знаю. Михайло Васильович, мабуть, останнє питання. Чому все-таки театр «Крик»? Тисячу і один раз я відповідав, на 1002 скажу, тому що це не затишок. Михайло Васильович, дуже вдячний за нашу розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з народним артистом України Михайлом Мельником. На все добре. На все добре.